Носити улюбленця не з собою, а на собі. Відома дизайнерка Наталія Музиченко давно шукала варіант допомагати притулкам, які опікуються тваринами, що потрапили в біду. І придумала дещо в своєму дусі – авторські футболки із портретами для початку собак. Певна сума від продажу кожної речі йде на потреби одного з таких притулків у Дніпрі. Наталія зауважує, ці речі не мас-маркет і промислових партій вона робити не збирається. Але якщо будуть цікаві пропозиції та замовлення, обов'язково відгукнеться. Бо любить малювати і дуже любить собак. А для підтримки проєкту організувала фотосесію. Так, це моя місія. Я все время, ну, я очень долго думала о том, как я могу помочь животным, которые попадают в беду. Обидві собаки, які в останні роки жили в родині Наталі, знайди. Зараз поруч тільки Сеня Тіма, руда такса, яка прибилася в Криму. Ми його знайшли під мусорником в дощ. Валера сказав, ой, треба покормити собаку, і пішов в сусідній магазин, а я наклонилась, а він вміє робити такий фінт. Він швидко залез ко мені і положив сюди голову. Я вот это вот грязное взяла, я поняла, что я этим не расстанусь. Я сказала, конечно, что мы будем искать хозяев. Вот. И мы искали хозяев, мы писали объявления, мы писали в интернете, но хозяева так и не нашлись. Вот. І от це сокровище залишилось у нас. Можна просто щомісяця відраховувати частину прибутку на користь притулку, каже Наталя. Але мета ширша – треба залучити в історію про допомогу якомога більше людей. Ідея з дизайнерським одягом так і працює. На неї клюнули і власники собак різноманітних порід, і клієнтки Музиченко, яким подобається її стиль, і модники та модниці усіх поколінь, і люди, що побачили в мережі результати фотосесії. Професійний фотограф Ігор Співак за родом своєї діяльності знімає все, що рухається. Але з усього переліку його моделей собаки найбільш рухливі. Більше навіть за дітей. Це як 5 дітішок в місті взятих. Тут потрібно ухитрятися, ловити, знімати, нажимати на кнопку з такою страшною силою, щоб якийсь кадр вийшов саме так, як... Як хочеться. Та складна задача не зупинила. Ігор готовий підтримувати ідеї Наталі, бо вони, каже, завжди творчі та добрі. Моделями для першої серії футболок стали Елвіс, Бруно, Тім, Оззі та Герда. Герда – бернський зінгун. Вона взагалі пастух і вона все время пасе своє стадо. Тобто вона збирає всіх дітей. Там, коли дитина, наприклад, катався на санках, вона не давала йому кататися. Останавливала санки. Вообще очень спокойная такая, добродушная. Но надо все время стеречь стаю. Олю и Полю на фотосессию привив Бруно. Не собака, а радость. Поля, какая она по характеру? Она очень добрая, веселая, общительная. Как бы, если я делаю уроки, она не мешает, она ждет, пока я закончу. И хочет со мной поиграться. Очень радостная. Я знаю, о каком приюте идет речь. Приют «Друг». Я когда-то делала репортаж. Там, ну, там замечательные, светлые девушки работают тогда, когда мы общались. Поэтому Наташа большая умничка. И я думаю, что у многих наших друзей появятся эти классные футболки с принтами. А у собак, ну, больше возможностей появится для жизни. Ну, я їх буду розміщати, ну, как бы, как в продажу через інтернет. Ну, і можна писати в Фейсбуці запроси. І далі? І далі ми їх будемо продавати. І деньги будемо відправляти в приют. Угу. Как бы алгоритм. Да, да. 100 гривень з футболки ми так примерно рассчитали, що у нас должно получаться. Інформацію про наявність благочинних футболок і можливість замовлення шукайте на сайті Наталі Музиченко. А якщо знайдете іншу можливість підтримати притулки для тварин або навіть взяти звідти собаку чи кота, дизайнерка буде рада. Важливо, щоб інформація про її ініціативу відгукнулася в інших людей. Я і так часто допомагаю, коли викладаю там в Фейсбуці пост, що там то на операцію собаки потрібна допомога, то приют, вот друг, да, он как-то так называется, нужно. Я часто помогаю. Но для меня это близко, да. Вы носили футболку с портретом Герды? Герды, да. Герда, а ты носила бы футболку с портретом Алены? А? Герда. Ольга Владимирова, Тарас Иванов, новини 9 каналу.